Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Сьогодні гостем нашої програми став почесний громадянин міста Мукачева, майстер спорту з легкої атлетики та зимніх видів спорту гонки на лижах, рекордсмен Книги рекордів Гіннеса, людина, яка вперше в Радянському Союзі виконала стрибок з парашутом та засновник благодійного фонду «Суспільство для всіх» Олександр Сухан. Доброго дня! Дякую, що прийняли нас у себе в гостях. Ну, давайте розпочнемо з того, як ви опинилися на інвалідному візку? Ну, так сталося, що до 19 років я був фізично здоровий, ходив в школу, вчився, готувався до армії. І в 19 років ми поїхали з бригадою з Закарпаття у Латвію на заробітки. І там під час роботи я впав з машини, поламав позвонок, повредив спинний мозок. І з того часу я половина мого тіла паралізована. Це сталося в неділю. Ми вийшли бригадою в неділю, тому що це на полях ми працювали, ми убирали льон. І, звичайно, погода для нас була важна. Якраз було сонячно вранці, і нічого не передвіщало якоїсь такої трагедії, біди. Все було нормально. Тільки той момент, коли я був на машині, мені кидали снопики і льну, і я виставляв його на машині, закріпляв. І той момент, коли мені закинули мотузку, я затягував, то я понадіявся на ту мотузку, що на другому кінці та петля там добре закріплена. Я потягнув спочатку, вроді воно трималося. Потім пішов на другий бік і ще раз потягнув. І той момент, коли я йшов, воно з петлі знялося. І я, не чекаючи, впав вниз. І падіння, свідомість я не втратив. Була різка біль в позвонку, такий легкий струс. В очах мало потемніло, і спочатку десь, може, біля минути я не міг вдихнути, тому що мені все зжалося. І що страшно було, то що мій таз, мої ноги були у мене на лиці. Тобто я склався як гармошка. Оце для мене страх був. І коли вже підбігли мені допомагати, коли беруть мої ноги і вже кладуть, у мене таке відчуття було, що друга частина, тобто я був розділений. Тобто вже тіло моє було пополам розділене. Тобто я дістав аж такий страх, такий шок. То, що я бачу, що беруть мої ноги, але воно вже не мої ноги, а вже щось якось окремо. Це страшно. Да. Розкажіть, як ви це пережили? Що відчували, можливо, у той момент? Ну, звичайно, це великий стрес. Дістав як не тільки для тіла, але й для душі, так, психологічно. Можна собі уявити, в 19 років і людина паралізована, і ніяких перспектив на майбутнє. Я бачив це, лікарі дивилися, хоча вони мені прямо не казали, але я відчував, що все, я вже більше, скоріше всього, на свої ноги не стану. Але в 19 років хто хоче з тим змиритися? Я не хотів з цим змиритися, вироком лікарів. Я боровся. Після операції мені зробили 3 операції, тому що я все-таки вірив, надіявся, що я все-таки стану на ноги. Довгий час, буквально 2-3 роки, я тренувався, кажуть, по всім тим методикам, які на той час були, та методика Дікуля. Був такий відомий циркач, який після травми встановився і після того в цирку виступав. І, звичайно, це для мене був приклад. І, звичайно, я також. Ну, я, чесно кажучи, всередині розумів, що вже фізично бігати там і все я не зможу, але, по крайній мере, хоч якось там з палочкою ходити. Але, на жаль, ми віримо, ми надіємося, але не все наші мрії якось збуваються. Але я не здався. Я не здався, тому що, не знаю, може, такий характер у мене впертий, я ніколи не хотів з тим змиритися, що я вже до кінця свого життя буду, як кажуть, в 4 стінах. Я вірив, що по-любому я якось буду пристосовуватись і буду жити. І завдячуючи моєму характеру, і багато чого почав, досягати, навіть в такому положенні, спочатку сівши, звичайно, тільки в інвалідний візок. Без цього, без візка я далі ліжка не можу рухатися, тому що половина тіла залишається паралізована. А що тоді говорили лікарі? Чи давали якісь прогнози? На той час мені навіть не давали прогнози на те, що я буду жити. Перші там півроку. Тому що травма була серйозна, компресійний перелом грудного позвонка і пошкодження спинного мозку. Тобто спинний мозок практично був розорваний.
От, але ну, просто молодий організм, воля до життя, бажання. Я все-таки не міг собі уявити, що все, життя закінчило. От, і може іще цей фактор зробив свою справу. Тобто вас витягували до життя півроку? Так, да. Лікарі ну, надіялися тільки на чудо. І чудо сталося. А як сприйняли це ваші рідні? Це була велика трагедія, особливо для батьків, для мами. Вона, як через півроку я приїхав додому, мене привезли додому. Це я бачив. Я бачив у материних очах сльози та, ну, та трагедія. Це було страшне і дуже важко. І мені було стидно, що я завдаю таку біль своїм батькам, що вони переживають, що вони... Це було страшне. Але я старався, навіть в такому положенні, утішати їх, що не переживайте, все буде добре, я через певний час встану. І не тільки батьків, а всіх тих моїх друзів, які до мене на той час приходили додому, щоб мене там заспокоїти, підтримати. А чи можете згадати, чому ви тоді поїхали на заробітки? Вам були потрібні гроші? Чи це, можливо, всі так робили? Ну, розумієте, я така людина, що надіюсь на своїх сил. Звичайно, що я готувався до армії, і там я пройшов спеціальні курси, водитель-електромеханік, і в мене пряма була дорога в Афганістан. Ну, нас вже готували, через воєнкомат нас готували. Але я думаю, ну, армію, прийду додому, як дуже добре, як вже мої брати рідні теж відслужили армію, приходили, як дуже добре, коли вони собі зробили собі за якусь заначку матеріальну. І я, звичайно, я хочу перед армією собі щось заробити, щоб після армії приїхати додому і щось собі там, чи машину, чи мотоцикл, щось таке, транспорт купити. От така була моя надія. Можливо, розкажете, ну, там були ваші друзі, вони були такого віку, як ви. Ні, різні. Були і старші, були і жіночки з нами працювали, і хлопці, були різного віку. А я був самий молодший. І ваші знайомі, які також мали відправитися до Афганістану, як склалася їх доля? Чи, можливо, вам навіть пощастило, що ви туди не потрапили? Ну, знаєте, я після того, як вже зі мною сталася травма, то дуже багато часу подумати, поміркувати. І що могло статися? Звичайно, на той самий такий тяжкий період в Афганістані, це 83-87 рік. Тобто там страшне, що творилося у Афганістані. І якраз у 83-му році зі мною ця біда сталася. І звичайно, що після травми, коли я вже був вдома, я з моїми друзями переписувався. Мені хлопці писали листи з Афганістану, фотографії писали, як вони там служать, як вони воюють. От. І звичайно, я їх... Наскільки так він відповідав, ну, бо вони питали, який мій стан, як я там себе. Ну, я, звичайно, писав, не так більше турбувався про себе, як про їхній стан духовний. Тому що я розумів, що їх треба підтримати. І я писав, що хлопці, ви прийдете додому, а я вже вас зустріну на своїх ногах. Ну, так ми переписувалися, я їх, кажуть, старався підбодрити, щоб вони надіялися, що у них все буде добре, що вони вернуться живі-здорові. І я на той час встану на ноги і буду ходити. Вони всі повернулися, вони всі... Слава Богу, да, вони всі живі-здорові повернулися. Тоді повернемося, не повернемося, а навпаки, перейдемо до того моменту, коли вже ви почали займатися спортом. Коли ви зрозуміли, що не можна падати духом, і от ці перші дні, коли ви вирішили, що ось ваше життя тепер змінюється? Ну, кажу, що був довгий період, 2-3 роки. Я стидався свого тіла, я стидався свого положення. Мені стидно було вийти на вулицю, показатися моїм близьким, що я у інвалідному кріслу, ну, в інвалідному візочку, що я вже, ну, як у нас в народі кажуть, каліка на все життя. Це дуже був важкий такий психологічний бар'єр мені переступити. Але я бачу, що виходу нема. Іти просто треба переступати, іти далі. Не дивлячись на те, що мені там стидно чи не стидно, я це розумів, але я хотів вийти на вулицю, я хотів показатися людям, бо я розумів, що мене, я не хотів себе, як кажуть, похоронити у чотирьох стінах. От. Я розумів, що мені щось треба робити. І я з того часу, для мене був хороший стимул. Я тренувався, як кажучи, пот градом із мене зливався. І з одної сторони, мені навіть було добре. Чому? Тому що весь негатив, всі ті емоції негативні, вони виходили через цю працю, через ці тренування. І це мені дуже добре допомагало. Чому? Тому що я вже так фізично себе навантажився,
що мені вже на якісь дурні думки не вистачало і бажання, і все інше. А наскільки вас змінив спорт взагалі? Ну, спорт сам по собі – це є стимул. Ти відчуваєш, що ти не тільки робиш для свого тіла, да? Але ти бачиш результат своєї роботи. І, звичайно, коли твої друзі, твої близькі тобою гордяться, да, що от наш Сашко, я тоді ще жив у Березинці, тут недалеко від Мукачева. От, і як було приємно, коли мене бачили по телебаченню і за мене там переживали і вболівали, що от Сашко наш має перемогти. І це був хороший для мене стимул, щоб прийти, да, там виступити з якимось трофеєм. Тобто медаль, він хоча б в призерві, там, ну, але в призерві обов'язково. Ну і так, і це був хороший стимул для цього. А от ваша перша перемога, де це було і якою вона була для вас? Значить, в Києві після третьої операції, коли я познайомився із, на той час, був такий клуб «Прометей», інвалідний клуб, з яким я познайомився на той час, бо я був в Києві. І вони мене в перший раз, то в 88-му році, запросили на перший чемпіонат Совєтського Союзу по спорту серед інвалідів. Це був перший всесоюзні змагання такі. Мене запросили по легкій атлетиці. Я тоді в перший раз виступив від їхньої команди, від київської, і виборов дві бронзові медалі. Але ці дві бронзові медалі мені дуже дорого коштували і дуже важко було. Чому? Тому що на той час в мене був візочок дуже примітивний, ну, старенький і постійно ламалося. І я, коли я стартував, то я тільки переживав, щоб він доїхав. Не я, я в себе в своїх силах був впевнений, а щоб візочок витримав. От. І от це були дві бронзові медалі Радянського Союзу, на той час дуже престижно завоювати на всесоюзних змаганнях, як кажуть, ну, попасти в призерві. Це для мене ці дві бронзові медалі були дуже цінні і дуже дорогі. І туди вас і помітили, напевно, і ви зрозуміли, що у вас також є сили. І ви почали рухатися далі. Як далі продовжувалося ваше життя? Ну, і з того часу це був перший мій, як кажуть, етап, старт, можна сказати. От. Звичайно, я себе показав з хорошої сторони. І потім мене вже почали запрошувати в різні, будемо казати, країни колишнього Радянського Союзу. Багато разів я був в Москві, в Києві, в інших місцях колишнього Радянського Союзу. Ну і найголовніший вже був етап, коли вже ми готувалися до супермарафону, це Владивосток, Санкт-Петербург. Завдячуючи цьому супермарафону, я попав у книгу Гіннеса. І я, і мої друзі, ну, на той час із Росії, з якими я приймав участь. Там не так було просто попасти, тому що там була збірна, там треба було пройти етап відборочний. Ну, але так мені пощастило, що я попав. Розкажіть про це детально. Перед тим, як попасти на цей супермарафон, була підготовка. Це був такий, коротше, відібрали спочатку 15 спортсменів. Із тих 15 спортсменів з колишнього Радянського Союзу, з різних регіонів, відібрали 15, потім із тих 15 відібрали 8. 8 учасників прийняли участь у супермарафоні Москва, Київ, Кривий Ріг. От, із цієї восьмерки відібрали вже нас. Тобто мене з України і двох хлопців з Росії. От таким чином був такий відбор. І старт у 91-му році стартували ми з Владивостока. Це в квітні місяці. І вже в кінці жовтня, вже зима була, мінус 11 на вулиці, сніг по коліна. Ми фінішували в Санкт-Петербурзі. Чи мріяли ви взагалі колись про таке? Потрапити до книги рекордів Гіннеса? Чесно кажучи, навіть собі не міг уявити, що то в мене може бути в моєму житті. Це, ну, чудо. Так. А скільки, на вашому рахунку, змагань, якщо взагалі можете порахувати? Ну, в спорті я вже, як вже казав, більше як 25 років. І, звичайно, ну, тут словами можу просто подивитися на мої, кажуть, трофеї, що вже за такий період можна було багато чого досягнути. Я був і в паралімпійській збірні виступав. Є в мене і нагороди такі державні, і не тільки українські нагороди державні, але і, ну, і за кордону. Теж маю вищі державні нагороди. Не тільки у спорту, а й як у громадській роботі.
серед людей з фізичними вадами. А як ви знайшли тут, у маленькому місті, де можна займатися, з ким можна займатися? Чи шукали ви самі, чи, можливо, так зійшлися зірки? Певний час я проводив сам, проводив ці змагання і збирав людей з різних регіонів і особливо з Закарпаття. Ну, з ними і проводив змагання у нас тут в Мукачеві, бо міні-марафони були раніше і на стадіоні, і в Ужгороді теж проводили такі марафони і супермарафони. Теж завдячуючи супермарафону, в якому я приймав участь, і на той час я був президент благодійного фонду «Суспільство для всіх» і організував такий супермарафон «Великий Березний», «Рахів» і сходженням на вершину нашої гори Говерли. Наскільки? Це, напевно, дуже складно, правда? Складно, але якщо людина чогось хоче досягнути і ставить перед собою якусь ціль, то я думаю, що вона... Це реально? Так, це реально. Можливо, розкажете нам про такі найбільш значимі для вас перемоги. Де це було? Коли? Знову повертаючись, оцей самий такий складний був супермарафон, можете собі уявити, тайга, російські дороги, взагалі дороги, умовно кажучи, дороги, там як такої дороги і не було. 1100 кілометрів ми проїхали взагалі по таким тайожним місцям, де тільки була колюча проволока, паралельно з лівої сторони китайський кордон, з правої сторони радянський кордон. Ну, на той час вже Росія була, російська, тому що це вже у 92-му році. Ми стартували в цьому супермарафоні, приймали участі. Оцей супермарафон, він був дуже складний, тому що ми проїхали біля 12 тисяч кілометрів через всю Росію. І, звичайно, там було дуже важко. Там навіть були такі моменти, що просто втрачали свідомість. Такі були перегрузки. Хоча з нами був лікар, він про нас турбувався, про все. Але були такі моменти, що просто вже в очах темнілося, і ми просто бували такі моменти, відключалися. Просто такі була і спека, тому що плюс 40 було. От в тайзі буває, як зимою, там мінус 40, а влітку буває плюс 40. Але були такі екстремальні моменти, зустрічалися з медведями. Так, дика природа, 25 метрів від нас був медвідь, неодноразово виходив до нас. Але, звичайно, лякався, тому що з нами автоматчик, йшов офіцер, який нас супроводжував. І техніка ззаді нас така була велика, що звірі втікали далеко від нас. Але були такі моменти, да, ми виходили на медвідів. Це щось нереальне, що не може собі людина просто навіть такі проблеми. То, знаєте, коли ти в зоопарку дивишся, то одно. А коли ти реально в природі стикаєшся з звірем, то це зовсім інше відчуття. Так, але не з одного спорту складалося ваше життя. У вас склалося прекрасне сімейне життя. Як це відбулося, пам'ятаєте? Певний час я навіть не планував там якусь сім'ю створити, тому що мені було стидно. І я думаю, яка там дівчина може вийти заміж за людину, будемо казати, з інвалідністю. І мені було стидно, я навіть собі боявся мріяти про таке. Але час йшов. І в 45 років я все-таки рішився, наварився на те, що треба сім'ю створити. Недобре бути одному. І знайшлася така дівчина, яка полюбила, яку я полюбив. І вже живемо 8 років, дуже добре, не соримося. Один одного поважаємо, підтримуємо. І то дуже добре, коли є сім'я, коли є не тільки про себе дбати, але й про сім'ю. А чи не шкодуєте ви, що не зважилися на це раніше? Це ж був просто ваш комплекс? Так, да, це був комплекс неповноцінності. Я стидався свого положення, мені було стидно, як буде себе почувати друга половинка. А як дивитися зараз на ту ситуацію? Чи потрібно було так себе вести? Ні. Я рахую, що це ні, тому що ми бачимо і в світі, і в житті, що людина фізично здорова і не впевнена в собі. А в такому положенні я рахую, що це є не проблема. Це є не проблема, щоб відмовлятися від створення сім'ї. І навіть в наш час можна і народжувати діти, і мати дітей. І це є реально, просто треба
побачив. Ну, спочатку, звичайно, я ще дивився на матеріальну сторону, тому що я не міг собі дозволити, якщо я на ту мінімальну пенсію, яку я мав, я не міг просто мріяти про те, щоб мати сім'ю. А потім просто був бізнес, був, ну, вже себе почув, що я можу себе реалізувати. Ну і, звичайно, багато хороших друзів, які мені допомагали і матеріально. І зараз є такі люди, от, мають від бізнесменів, моїх колишніх друзів. В свій час я з ними в футбол грав, і зараз вони дуже на високому рівні. І дуже приємно, що я до них, ну, рідко, але коли якась у мене є матеріальна проблема, я до них звертаюся, вони мені йдуть на зустріч і допомагають. Це дуже приємно, дуже хороший такий престиж. Особливо тим людям, які ну, матеріально забезпечені і можуть простягнути руку людині тів, які потрібні допомога. А невже не вдається нічого заробляти завдяки перемогам на різних чемпіонатах? Ну, раніше я був в паралімпійській збірні, і на той час досить, ну, непогано, стабільно, ну, була зарплата. Але це певний час, коли було здоров'я, коли я мав ще сили. От, а потім я відійшов від того професіонального спорту, і тут знову, як кажуть, мінімальна пенсія. Але я ж кажу, що мир не без добрих людей, підтримують, допомагають, і це добре. Як ви стали майстром спорту? І що це для вас означало? Чи прагнули ви до цього? Ну, я звання майстра спорту дістав у двох видах спорту. Це у легкій атлетиці, це літній вид спорту, і у зимньому виду спорту, це гонки на лижах. Тобто, ну, гонки на лижах і біатлон. Так що я маю два звання майстра спорту – і в літніх, і в зимніх видах. В літніх – це я по легкій атлетиці по марафону. До речі, от це звання майстра спорту я дістав я і 8 тих учасників, які приймали супермарафон. Ще тоді при Союзі ми дістали перший і останній при Союзі звання майстра спорту як інваліди першої групи. І після того Союз розвалився, і після нас ніхто більше не дістав звання майстра спорту. Ну і, звичайно, вже в наш час, у 2002 році, коли я був у паралімпійській збірні, у зимньому виді спорту приймав участь, теж дістав звання майстра спорту по гонкам на лижах. А як так сталося? Ви займалися із самого початку? Ні, просто хотів, мав бажання. От, сів на той, бо попробував ті лижі. Звичайно, був якийсь страх, але переборов той страх і відчув, що я можу. А якщо дивлячись назад, у минуле, чи уявляли ви собі таке життя? І як гадаєте, як би ваше життя склалося, якби не той випадок? Ой, страшно гадати, тому що, кажу, на той час, да, і хто я знає, що би там в Афганістані, чи я би вернувся живий-здоровий. Вот. І потім 90-ті роки. Щось творило, як кажуть, у нас дуже важко щось загадувати, що як. Ну, звичайно, що все-таки, коли людина фізично здорова, то в неї більше планів, більше мрій на те, що вона може себе, як кажуть, реалізувати. Але я, не дивлячись в такому положенні, я рахую, що я прожив життя досить цікаво і надалі маю перспективу дожити нормально, не дивлячись на те, що я інвалід першої групи. І що ви можете порадити тим людям, які також опинилися у подібній ситуації? Що ви можете сказати їм, щоб вони не падали духом, щоб вони старалися і витягували самі себе? Перш за все, не втрачати надії. Сьогодні важко, але треба вірити в завтрашній день. Я коли був в такому положенні, теж в скрутному положенні, я теж було важко дуже і фізично, і психологічно. Але я сподіваюся, що я це переберу, я це переживу, і завтра буде кращий день. Тобто надіятися в завтрашній день, що завтра буде краще. Ми це зможемо перебороти. І не просто сидіти і чекати, треба щось робити. Якщо людина ставить перед собою ціль, да, то вона щось робить. І вона досягає. Якщо просто чекати, то може та надія, то бажання має, ну, і не прийти. Тобто обов'язково людина має не тільки ставити перед собою ціль, але й іти до неї. Я трошки забула. Можете розказати, як ви тренуєтеся кожного дня? З чого розпочинається ваш день? Як ви собі організували ту площадку, де можете займатися? Ну, тренування – це у мене входить, як знаєте, як поїсти. Це обов'язково. Тобто ви займаєтеся кожного дня? Так, да, кожен день. Ну, як мінімум, зарядочка, то у мене кожен день проходить.
Вот. Ну, різні атлетичні тренування теж. У мене є хороший друг, мукачівський, ну, можна сказати, мій друг і тренер, тому що він мене і тренує зараз по настольному тенісу. Я до нього приїжджаю додому, і ми з ним тренуємося. Мені дуже приємно, що є такі є люди у нас у Мукачеві. Це місцевий наш депутат Переста Олександр Михайлович, якого я дуже поважаю. І він дійсно хороший стимул і хороший, кажуть, приклад для інших, тому що він ветеран по футболу у нас на Закарпатті. Він теж може показати, я думаю, не менше, як у мене майже тих кубків і медалів за свій час він досягнув. І дуже приємно, що у нас є в Мукачеві такі люди, на яких можна рівнятися, і які підтримують таких людей особливо. І я дуже вдячний таким людям. Ну і трошки про ту площадку, яку ви для себе організували вдома. Ну, є в мене на городі, зробив собі просто такі брусья. Я кожен раз, коли щось міняю, тому що от сьогодні так брусья, завтра мені щось там інше. І дуже, дуже добре, тому що особливо, коли влітку тепло, пройти хвилин 15-20, потренуватися і підтримувати себе в формі. Це дуже добре. А чи займалися ви спортом до того моменту? Чи планували пов'язати своє життя з спортом? Я вже до травми я дружив з спортом, я грав і в футбол. Я і був такий досить атлетичному, ну, положенні, будемо казати. Мені дуже подобалася гімнастика, досить був такий акробат, я такий акробатичний знав, ну, вправи всякі. І так, да, оце мені може і помогло, що я до травми був фізично, як кажуть, тренована людина. І під час травми мені це дуже помогло. Можливо, можете сказати, як мають реагувати рідні? Вони ж також мають давати велику підтримку. Дуже, дуже велика відповідальність лягає на близьких, рідних. Чому? Тому що інколи буває так, в сім'ї я був в таких сім'ях, де от сталася трагедія, і старають якось, ну, це неправильно, принизити. Що, ну, що ти ся, ну, мучиш, давай щось роби. Не треба психологічно принизувати людину. Чому? Тому що вони вбивають всередині віру у людині. Наоборот, треба старатися. Я розумію, що то є трагедія в сім'ї, коли така от стається біда. Але дуже багато залежить від близьких, як вони себе поставлять по цій, ну, по тій ситуації, в якій опинилася, ну, там їхня сім'я. Обов'язково треба підтримувати. І, ну, духовно, фізично, як тільки можна. Тільки так. Дати, ну, як кажуть, якусь надію, якусь, ну, добрим словом просто поділитися. І теж добре, і теж хороший стимул. Я кажу, я, от коли до мене приходили, то я старався, може, не так мене заспокоювали, як я їх заспокоював. Вот. І вони приходили, каже, Саша, ми вроді би помінялися місцями. Ми прийшли до тебе, і кажуть, да, підтримати. А виходить, що ти нас ще підтримуєш. Такі були моменти. Дякую дуже гарно за розмову. Надіюся, ваші слова зуміють багато кого підтримати та надихнути.